Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Багато часу пройшло з моменту мого останнього відео. Складні часи у нас в державі. Почалась війна. Тому наразі було не до відео. Що в мене відбулось за цей час, зараз вам розкажу. 23 лютого я вигружався за Києвом і 23-го вже повернувся в Житомир. Перепрошую. 23-го вже повернувся в Житомир, став на паркінгу. І зранку мене там зустріла війна. Потім ця компанія, в якій я працював, машина залишилась на паркінгу, я поїхав евакувати дочку. Компанія, в якій я працював, приїхала, повернула машину назад до Польщі. І таким чином я залишився в Україні. Нікуди вже, в зв'язку з тим, що кордони були закриті, виїхати не зміг. Десь місяць я просидів, і потім хмельничани запропонували мені попрацювати. Листя падає так гарно. Хмельничани запропонували мені попрацювати, поїздити в Польщу далекобійником. Я згодився, умови відносно нормальні. Машина DAF, Євро 5 на автоматі. В общем, і зараз я їжджу, паутиня летає, бабино літо. Зараз я їжджу з України в Польщу і повертаюсь назад. Вийшов прогулятись, чекаю документи на біля кордону Рава Руська. Вийшов по лісу прогулятись, часу у мене багато. Документи прийдуть тільки завтра. Не знаю, чим займатись. Вийшов подивитись, може гриби якісь є. Знайшов декілька маслят. От такі справи, в общем. В общем, катаюсь зараз я на Польщу. Може щось зміниться. Повідкривають кордони, да. Будемо нормально працювати. Треба економіку підтримувати. Що ще вам розказати? Був 2 тижні зараз у відпустці. Вдалося навіть виїхати покопати. Знайшов 2 динаріка римських. Динарії римські. І таке всякого, накопав всякого. Ось поле з соняшником. Бачите, вийшов з посадки, з молодої. А тут кущі якісь ростуть, це, мабуть, голубіка, не знаю, як українською буде. В общем, такі справи. Гуляю, ходжу, сижу, мені загрузився я 2 дні тому, виїхав на кордон, і документи мені мали відправити ще позавчора, відправили тільки вчора. Приїдуть вони аж завтра. Так у нас працює чуть нова пошта. То сирени, повітряна тривога, то світла немає. В общем, затримки. Сижу. Вчора цілий день просидів в машині. Займався відео, монтував. Такі я можу повиходять на каналі відео. Багато відзнятого матеріалу залишилось у мене з попередньої роботи. Навіть не знаю, що з ним робити, він на російській мові. Мабуть, викладати не буду, хоча серії доволі цікаві мають бути. Ну, викладати не буду, в общем. Що ще розповісти? Катаюсь, поки катаюсь. Хочеться, звісно, щось кращого, но поки і так нормально, бо багато людей сидить без роботи.
А ми хоч щось робимо. Президент сказав підтримувати економіку. Ми підтримуємо. Ну і возимо всяке. Всяке різне. І цікаве, і не цікаве. От такі справи, друзі. Гуляю, такий ліс чудовий, молоді посадки, сосни ростуть, такі, як вдома. Дуже сумую за Житомиром, до речі. Дуже хочу в Житомир. Не був в Житомирі 7 місяців. Дочка за кордоном. Мені якось не виходить поїхати в рідне місце. Дуже сумую. Може видасться якась нагода, то я обов'язково заїду в Житомир. От такі справи. Так, доволі коротко розповів вам, що я роблю, що я, де я не пропав, я є. Буду, може, буде нагода виїжджати покупати, то буду виїжджати. Якось не було натхнення знімати відео, чесно вам скажу. Дуже такий моральний груз з війною, з цим всім. Дуже багато людей наших гине. І це дуже погано. Треба воювати, треба перемагати. В общем. Гриби ростуть, але не ті, що треба. Ось додивіться. Бачите, якісь поганки, не знаю. Навіть не знаю, як вони називаються. Дивився, є багато різних видів підпеньок. Я навіть не знав, що такі є. Але, як виявилось, є. Може, це один із них, з цих видів підпеньок. Іду до машини, прогулявся, подихав свіжим повітрям. Дуже гарно в лісі. Все, друзі, я не пропадаю, буду на зв'язку. Ще побачимося, буду щось знімати, буду щось викладати. Всім успіхів, бувайте здорові!